95 захисників повернулись до України з російського полону, з них п'ятеро – вінничан. Дмитро Байделюк і Богдан Ткачук з Літина, Володимир Бакалюк з Погребища, Леонід Дохнов з Гайсина і Валерій Костецький з Могилів-Подільського. На цьому відео перші емоції одного зі звільнених захисників. Серед звільнених з полону 21 нацгвардієць, 10 військових моряків, 7 захисників з тероборони, 5 прикордонників, 2 з Державної спеціальної служби транспорту і 1 оборонець із добровольчого формування територіальної оборони. Також додому повернувся учасник повітряного мосту, який добровільно зголосився летіти на гвинтокрилів, окуповану «Азовсталь» та 2 оборонців з повітряних сил. Слава Україні! Героям слава! Україна! Понад усе! З поверненням, хлопці! Це 54-й обмін полоненими з початку повномасштабного вторгнення РФ. За словами президента, посередником в обміні виступили Об'єднані Арабські Емірати. Загалом координаційному штабу вдалося повернути 3405 людей.